Андрію хай намикнеться. Добрий вечір. Добрий вечір. Є, здоров, братан. Як ти там сам, давно не били по рукам. Не пили 100 грам, я без зупину мотаюсь по чужим краям. Старію помалу, чого бажаю вам. А що тут? Зараз опишу, мрію про тишу, ледве душу. Шостий розклад, брат, от такий розклад. Треба наказ, щоб крутився банкомат. За третій рік дивлюся фільм без дубляшу. Думаю, що заслужу лежати на пляжу. А поки що пашу, і тобі сказати мушу. Часом щастя добратись до душу. Прийшов тисячі сходинок ескалаторів. Ніколи не загубиться тих, хто на люту схватує. Часом сам не знаєш, куди доля заведе. Тих, хто у Львові виріс, той не пропаде ніде. Отаке, передай пацанам всім привіт. Я вернусь, тільки подивлюсь собі трохи світ. В мене місія не менш важливіша, ніж вдома. Я представляю Україну за бугром, так. Зрозуміло, робимо спільне діло. Душа завжди в Україні, попік де діло. Розповсюджую тут рідний аромат. Більше ампері віба та ромо віба. І це тому, що я українець. Я українець. Це тому, що я українець. Я українець. Я українець. А ви? Я українець. Я Україна, хочу вас запустити, щоб ви повторювали. Я українець. Є українці. Я українець. Я українець. О, трошки веселіше. Качайте головами, як реп звучить, треба як мінімум головами качати. Ай, добре.